смакуйте і прокидайтеся, тому що зараз будемо ділитися разом із вами актуальною інформацією. Вже готова з нами поспілкуватися Наталія Кіш, це перша заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатті. І поговоримо ми про важливу тему – це пенсійні виплати під час карантину і не тільки. Доброго ранку! Добрий ранок! Рада з вами спілкуватися. Ось моя бабуся вчора вже отримала свою допомогу до пенсії, свою 1000. Також я поспілкувалася із людьми, які в Ужгороді проживають під час прогулянки із домашніми улюбленцями, що все ж таки ця виплата відбулася. Розкажіть, будь ласка, тим людям, можливо, чим актуально це ще, хто проживає далі від міста, хто не бачив раніше по телевізорі, про що йдеться? Мова йдеться про те, що відповідно до 251 постанови Кабінету міністрів, Пенсійний фонд розпочав виплату 1000 гривень грошової одноразової грошової допомоги. Так, саме в четвер, 23 квітня, ми розпочали цю виплату. Протягом четверга до кінця робочого дня були зараховані 1000 гривень тим пенсіонерам області, які отримують пенсії через банки. І вже з п'ятниці ми також профінансували 23 числа Укрпошту. І в п'ятницю вже листоноші розпочали приносити ці виплати додому пенсіонерам. Крім того, листоноша має здійснити цю виплату зараз протягом 5 календарних днів. Тобто вже до середи, я думаю, майже всі пенсіонери області отримують ці кошти. В разі, якщо пенсіонер відсутній або не буде вдома, то до 25 червня листоноша все рівно здійснить цю виплату. Давайте розкажемо, хто ж може отримати цю виплату. Там є деякі категорії, в першу чергу. Так, в першу чергу отримують пенсіонери, яких сума пенсії не перевищує 5 тисяч гривень. Таких пенсіонерів в області майже 252 тисячі. Тобто дуже велика кількість у нас отримують цю 1000 гривень одноразової грошової допомоги. Також одержувачі соціальної допомоги – це будуть особи з інвалідністю з дитинства та діти з інвалідністю, так? Так. Це через управління праці і соцзахисту населення, вони будуть фінансувати ці кошти, вони будуть забезпечувати виплату цих коштів. Також одержувачі соціальної допомоги – це особам, які не мають права на пенсію, так? Так, так, так. Ну, і це, так. Це, через, ну, це все буде здійснювати ці доплати управління праці і соцзахисту населення. Також непрацюючим особам, що досягли загального пенсійного віку, але про це говорили, які не мають права на пенсію, то є особами з інвалідністю. Тут 4 пункти, кому буде виділена одноразова фінансова допомога. Тому... Да, діло в тому, що Пенсійний фонд забезпечив виплату всіх, хто перебуває в нас на обліку, всім пенсіонерам. Інші виплати забезпечує управління праці соцзахисту населення. Ось ви говорите, що на Закарпатті 252 тисячі особ отримають, то ось така статистика по цілій Україні – це 10,6 мільйонів пенсіонерів. Так, да, це велика кількість пенсіонерів. Майже з 269 тисяч пенсіонерів перебуває в нас на обліку, то 252 тисячі отримують цю виплату. Тобто у нас пенсії до 5 тисяч у великій кількості пенсіонерів області. В майже усіх там декілька не вистачає тисяч, але згодом ми з вами поговоримо про те, чи знайдуться кошти і де ж взяти в держави ці гроші. Але спочатку поступово про підвищення пенсії – це наступне питання. Комусь буде одноразова виплата у 1000 гривень, а декому відбудеться підвищення пенсії. Розкажіть, будь ласка, хто сюди відноситься? Дивіться, на сьогоднішній день, відповідно до 251 постанови Кабінету міністрів, ми здійснили уже в квітні місяці доплату, компенсаційну виплату в розмірі 500 гривень всім пенсіонерам, яких вік перевищує 80 і вище років. Крім того, ми здійснили одноразову грошову допомогу, отримали пенсіонери області уже в квітні місяці. Це 252 тисячі, і ми наразі зараз працюємо на реалізацію 3-го етапу, це проведення індексації пенсії. Всі індексовані пенсії будуть отримані вже пенсіонерами області з 1 травня 2020 року. Тобто ми зараз уже працюємо з четверга, проводимо масовий перерахунок в автоматичному режимі,
і майже вже ми 230 тисяч, цей перерахунок буде стосуватися майже 230 тисяч пенсіонерів області. Сума пенсії буде проіндексована, і ну, в залежності від коефіцієнтів заробітку і коефіцієнтів стажу, тут буде в кожного індивідуальне підняття свого розміру пенсії. Відповідно, якщо сума підняття буде менше, ніж 100 гривень, пенсійний фонд буде, крім того, буде доплачуватися до 100 гривень. Так. На офіційному сайті з Міністерства соціальної політики знайшла ще таку інформацію, що відбудеться приблизно індексація на 11%, це близько 260 гривень. Так, так. Ну, у нас в області у нас не є високі коефіцієнти заробітку, коефіцієнту заробітку, то відповідно в області ми попередньо вже зробили рахунок, то десь у нас підняття буде на 152 гривні. Угу. В середньому по області. Так, а ось щодо України, то більше 7 мільйонів пенсіонерів отримають таку допомогу. Також я знаю, що є допомога в оплаті комунальних послуг. Розкажіть трішки про це більше. Це діло в тому, що зараз ми будемо попаралізувати так само пенсійний фонд. Це оплата послуг онлайн. Ті пенсіонери області, які мають відкриті рахунки, вони мають можливість користуватися цією послугою. Крім того, через листоношу вони можуть оплатити свої послуги, не виходячи з дому. Тобто листоноша приносить пенсійні виплати і паралельно здійснює оплату їхніх комунальних послуг, щоб обмежити кількість пенсіонерів на вулиці. Виходити на вулиці – це дуже важливо, так. Тому що і отримати цю одноразову допомогу ви можете, сидячи вдома, вам принесе. Так. Або ж навіть ось такі деякі допомоги в комунальних послугах теж можете чекати. Також я знайшла інформацію, що урядовці вирішили дещо збільшити субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Чи дійсно це так і в яких випадках? Вони вирішили збільшити, але детальніше з цією інформацією вам ознайомить управління праці і соцзахисту населення. У нас трошки інакший ми не займаємося напрямок, субсидіями пенсійних фонд, але можу зазначити, що ця 1000 гривень одноразова грошова допомога не входить в розрахунок субсидії. Тобто тут люди можуть не переживати. Вона не буде входити для розрахунку субсидій. І на завершення, ось така велика стаття, по якій готувалися декілька статей, але найважливіше питання, яке турбує всіх, чи потягне наша державна казна ось всі оці виплати. Тому що якщо порахувати, це необхідно витратити за одну лише разову допомогу, про яку ми говорили на початку, 1000 гривень, а щоб забезпечити всіх пенсіонерів, це 12 мільярдів гривень. Так, були внесені зміни до державного бюджету України і відповідно передбачені ці всі кошти. Тобто всі виплати у пенсіонери отримують вчасно, без запізнення, і ці кошти передбачені в бюджеті вже Пенсійного фонду України. Дуже дякуємо, що поділилися такою корисною інформацією. Хтось точно почув для себе те, що хотіли знати найближчим часом. Якщо ви отримали допомогу, так, зараз звертання до глядачів, то ви її обов'язково отримаєте. Так, всі отримують, обмежуйте своє, щоб пенсіонери не приходили до сервісних центрів. Ми можемо надати, якщо хтось має якісь запитання, телефон гарячої лінії працює постійно в головному управлінні 61-40-49. І відповідно ми надамо всі відповіді на всі запитання пенсіонерів. Краще перебувайте вдома, листонаші всі здійснять виплати. І всі перерахунки ми будемо опрацьовувати не треба звертатися в органи Пенсійного фонду. Ми опрацюємо в автоматичному режимі. Дуже дякую. З нами на зв'язку була Наталія Кірш, це перша заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатті. Бажаємо вам гарного дня. Хочемо розповісти нашим глядачам, якщо у вас ще є якісь запитання, обов'язково телефонуйте за номером гарячої лінії, шукайте у соцмережах 61 40 49. Більше дізнавайтеся про те, що потрібно саме вам.